День перемоги завжди був найулюбленішим святом для українців. З особливим трепетом та шаною ставляться до нього і криворіжці. Як завжди, людно було у цей день у Покровському районі. Мешканці, народні депутати, представники міської та районної влади, керівники установ та підприємств, учні і студенти – всі вони прийшли з квітами, вшановуючи давню сталу традицію. Головні герої свята, звичайно ж, ветерани. Саме їм були присвячені слова привітань. Наша народна пам'ять жива. И она будет жива до тех пор, пока вот так мы будем собираться и праздновать этот замечательный День Победы. И никакие злые силы, я абсолютно уверен, не смогут переписать золотые страницы нашей истории. Нашим ветеранам прежде всего здоровья, подольше оставаться с нами, передавать из поколения в поколение истории нашей страны. Багаторічна традиція у Покровському районі – збиратися біля Палацу культури «Центральний». Для всіх присутніх та ветеранів влаштовують тематичне театралізоване дійство, в якому біль та втрати війни завжди перемагає життя. За нього боролися і покровчани. На сьогодні серед учасників буремних подій Другої світової – блокадники Ленінграду, в'язні концтаборів, учасниця Сталінградської битви, 4 з 7 визволителів міста та 45 учасників бойових дій. 17 з хвостиком було мені, забрали. В 44-м году я попал в авіацію. На южних рубежах, когда в Румынии есть порт Ісуліна, так, наш полк отличился, 10 самолетов сбили, так, Сталин присвоил нам 39-й Сулинский истребительный полк. Я уверена, что это золотой фонд нашей страны. И если они не расскажут, то кто расскажет правду об истории войны, которой нет совершенно в книгах? Щороку в цей день вулиця Мусорського спалахує буском і тюльпанами. Нею крокує громадськість і сиві, трохи втомлені, втім горді і щасливі, переможці-ветерани. Та все менше їх з роками і все більше портретів, де вони молоді і вдягнені у форму, при повному параді та нагородах. Ці фото несуть вже діти, онуки та правнуки. У кожного в серці своя історія про рідного героя. Отец танкист, младший лейтенант был, мать радист. Закончили фронт в Кенисберге. Они воевали очень долго и хотели победить, чтобы мы жили все долго и счастливо. Протягом десятиліть День перемоги був святом радості і смутку переможних прапорів і всезагальної жалоби за загиблими. Квіти, які покладаються цього дня до вічного вогню братської могили, не лише традиція, а й данина пам'яті тим, хто не повернувся з боїв, хто не дожив до чергової річниці перемоги. Когда-то, но помним ми, як в пламя шли, і як страну для нас спасли солдати. Солдати, солдати. Годы. Это праздник и радости, и слез, скорби и памяти. Это день, который мы должны помнить, и пока живут эти люди, мы должны все сделать, чтобы этот праздник отмечался всегда в нашей стране. Я хочу пожелать им самое главное – это крепкого здоровья, бодрости духа, душевного тепла и заботу, ту, которую мы, конечно, должны о них проявлять ежедневно. Валентина Погорєлова – визволителька міста. 16-річною дівчинкою потрапила у військовий шпиталь, з яким пройшла всю Луганщину, південь Харківщини, Лозову. Близько 2000 поранених бійців прийняла з колегами у нашому місті. Ранених приймали отовсюду, со всього Криворожжя. І самих тяжелих, больних, самих таких, зі страшними раненнями і пораженнями, всіх направляли к нам. Я не вилазила з цієї операції, так що я не бачила толком, що і як робиться, тому що все время було мати діло тільки в операційній, обов'язаності було вище голови. Сотні городян, ветеранів серед них – одиниці. Але головні тут – вони. Це на їх честь проходять традиційні щорічні урочистості. Як і тоді, в 45-му, вони святкують перемогу. А в серці плекають надію та впевненість в тому, що 9 травня відзначатиметься за будь-яких обставин. Іван Проводов, Олексій Правицький. Програма «Цей день».